Камера, мотор, звук. А тепер я хочу почути оплески, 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 оплески. Так, так, так. Тому що це п'ятий бекстейдж проєкту «Танці зірками» шоу, яке любить уся країна, в тому числі і я. Мене звати Міла Єремєєва, і я проведу тебе за лаштунки «Танці зірками». Спонсором бекстейджу «Танці зірками» є «Нова пошта». Найзручніша доставка. Холодно, йде дощ, а тобі потрібно забрати своє відправлення? Замовляй доставку у поштомат. Ти легко знайдеш його у своєму під'їзді. Взувай капці, бери смартфон та забирай відправлення всього в один клік. «Нова пошта» – зручніше для тебе. «Нова пошта» – найзручніша доставка. А поштомати легко знайти навіть у павільйоні «Танців зірками». От я не втрималася і замовила відправлення відразу сюди. Якщо хочеш, щоб поштомат оселився і у твоєму будинку, просто заповни анкету, яку знайдеш у описі під цим відео. А серед усіх, хто оформить заявку на встановлення поштомату, «Нова пошта» розіграє сертифікати на покупки у магазині «Якабу». Імена чотирьох переможців ми оголосимо вже у наступному випуску «Бекстейджу». Деталі участі читай у описі під цим відео. «Нова пошта» – зручніше для тебе! Не чекали? Ти, я взагалі настільки вас підтримую, що я перефарбувала, ну як, це мій натуральний колір волосся. Я вирішила доєднатися, долучитися до вас. На маму, на маму нашу. Я мати. А ми маленькі дітки. Я неофіційна мати Ліди Лі і Олексія Базели. Як нас не, не відрізнити, просто я... Дві каплі. Не, три. Просто три я їм не залишила це наслідство. А сама вирішила його витратити. Ну, так буває. Розлучилася з чоловіком. Так, ну що, я вас вітаю. Це була самба. Всі подейкують, що самба – це вбивця. Для вас це була вбивця або ні? Для нас самба була бешкетниця. Ну, тому що, мені здається, такої самби не було жодного разу за всю історію проєкту. Тому що це, ну, асоціюється з самим пристрасним. А це дуже голосна заява. Такого ще ніколи не було, Ліда. Так, такого ще ніколи не було. І я з гордістю це можу сказати. Правда, Олексій? Да. А. Взагалі, в вашому тандемі більше всіх розмовляє Ліда. Ні. Льоша, мене тут немає. Лід, ти настільки вже зі своїм партнером в тандемі, що зв'язала йому светр? Да. Тому що на паркеті прохолодно? Звісно, на прогонах знаєш, як холодно? Коли зрителі приходять, становиться тепло. На прогонах дуже холодно, і він мерзне. І я біжу йому світера по ночам. Да. Слухайте, в мене були Даніела Прап і Станіслав Горуна, я вам кричала гірко. Нам светр, можеш кричати. А вам светр, светр. Я хочу відмітити, я бачила ваш номер, акторська майстерність. Я не знаю, Ліда трималася до останнього. Як ти? От можеш продемонструвати, що це було? Отак виглядає людина, яка передивилася «Сімейку Адамсів» в дитинстві і нарешті може показати всі свої таланти. Ліда може так робити постійно. Замовляйте на корпоративи. Наскільки складно було вцілитися в такі ролі? Ну, для мене це ролі дитинства, не знаю, як для вас. Для мене була це дуже складна роль, тому що ніколи я не перевоплощалась. Ну, якби, для мене це було більше, знаєш, комічне все одно перевоплощення, тому що от ця ужимка мімики, я ніколи цього не робила. І коли у нас в п'ятницю був прогон, Лена Каліденко і Костя Гордієнко, які ставили цей номер, кажуть, Лід, все прикольно, але міміка, ну, от взагалі не то, не працює. Ідіть, займайтесь, ідіть, пробуйте. І для мене це так, знаєш, заділо по-хорошому, тому що це такий номер, така можливість, і хотілося над нею максимально поработати. Я смотрела якісь отривки, знімала її міміку. Мені дуже показалось, що ми немного похожі з нею. Є трішечки. Наскільки я пам'ятаю, це акторка Крістіна Річі. Ти дивилася да, її? Так, так, так. І знімала от ці от якісь моменти для того, щоб перенести номер. Ну, розумієш, в чому сложність? В ногах актив, а на лице у тебе повний вот такой какой-то пофигистический взгляд, да. Вот такой вот. И это так сложно комбинировать вместе было. Это даже танцору сложно, когда состояние должно быть вот такое, а в теле что-то вот такое, и оно никак не сочетается, и ты должен спокойствие и там найти, и оно не...
И Леша пытался найти мне эту вот гармонию, поженить, знаешь, вот это вот просто актив и бура страстей в ногах. Я вже скільки разів я чула сьогодні весілля, одружити, що відбувається? Это без намека, мил, без намека. Що відбувається на паркеті танця з зірками серед учасників? Ребята! Ну, між вами відбувається ще й тік-ток постійно. Вона, Ліда, так само тебе змушує знімати тік-ток? Сьогодні штук 20 сняли, да? Скільки тік-току. Контент-мейкер. Ми договарювались. Да. Мы договаривались больше об этом. У нас контракт просто. Да. TikTok, 300 тиктоков в месяц. Как бы. И треба цю норму виконувати. Да. Ви задоволені результатом, задоволені коментарями суддів? Я очень довольна. Да. Безумно. Мы понимаем, что сегодня особенный эфир, и нам не видать десяток. Но увидеть две восьмерки, потому что в прошлом эфире у нас была одна восьмерка от Максима Чмурковского. Это огромная радость была. Это первая наша восьмерка. И сегодня мы увидели вторую от Илоны Гвоздевой. Это очень приятно. Леш. Да. Очень-очень приятно. Мой любимый номер. И я очень, да. Слухай, як тобі пощастило з партнером? Леша тільки на репетиціях розмовляє? Нет, чому? Леша, що ти зі мною не розмовляєш? Так, ні, давай, мені кажется, треба просто помінятися вот местами. О, а ви знаєте що? Розкажу вам. Господи, нарешті людина заговорила. Все, ми до тебе будемо приходити тепер вот так. Так, треба мінятися місцями для того, щоб я спілкувалася не тільки з тобою. Я знаю, що ти можеш багато розмовляти, розповідати, але менше з тим. Леш, да. Як Ліда зросла за цей час? За вже сьогодні п'ятий ефір. Ви знаєте, у нас по три дня или сколько на выучить номер, новый танец, новые мышцы, новые вообще перевоплощения. Я просто, для меня все, на самом деле, извините, да, не исключение, все звезды просто герои для меня, потому что они только выучили одну технику, перевоплотились в один образ, еще не отошли, а завтра уже репетиция. Просто как они это делают, я не понимаю. Танцорам сложно, а тут люди, которые с координацией, как так сказать, тяжело, и перевоплотиться – это супер. У Ліди цього тижня був день народження, і ми всі такі «Многая літа! Многая літа!» Дайте мені облески, чого ви сидите? Що тобі подарував Льоша? Он зашел... Танець! Нет, подожди, расскажу. Значит, он не дождался, вышел из интервью, и прям настолько это было нетерпеж, что он постучался в женскую раздевалку, которую я переодевалась. Зашел с тартон, с цветами и поздравил. И подарил еще киндер, на котором мы всегда гадаем перед каждым эфиром. И все? Мил, остальное мы не можем. Боже, я не розумію, що відбувається зараз між учасниками. Це вечір кіно, а для мене це якийсь вже вечір стосунків розпочинається. Багато таємниць. Ви взагалі сваритесь? Да. Як це все відбувається? По-разному. Я когда злюсь, я начинаю молчать. У меня, знаешь, начинает активно ходить вот тут мимика, и Леша такой, ну не злись. А я просто, знаешь, сосредоточена и молчу. А он когда злится, он прям закипает. Мне кажется, еще чуть-чуть у него пойдет пар. У меня уши больше вот так делают, когда я злюсь, и все. А, серьезно? Да. А чего зараз? Повисли? Так. Ну, как-то так. Отдыхаю. Тому що це був такий танець, дуже крутий. Це була самба від Ліди Лі і Олексія Базела. Ви знаєте, що робити, коментувати, голосувати за цю пару. І можна вас попросити таку ж міміку, яка була під час танців? А я буду казати, а ви голосуєте за цю пару. Не можу зрозуміти. Це був п'ятий випуск бекстейджу «Танців зірками», і я, королева цього бекстейджу Міла Єремєва, рада була провести його з вами. Дивіться інші відео та обов'язково коментуйте, підписуйтесь на наш YouTube-канал, там дуже цікаво. Ну, а я що? Я пішла в танець сама!